Вітаю вас зі студії 24 каналу. Мене звати Сергій Лещенко. Я та Євгенія Мотаревська хочемо вам розповісти про те, що відбувалося останній тиждень за лаштунками української політики. Коли Україна вийде з карантину, чи може стати Михайло Саакашвілі новим віце-прем'єром? І ми про це говоримо з Микитою Потураєвим, депутатом від «Слуги народу», і Сергієм Гайдаєм, відомим українським політологом. Також ми сьогодні будемо порівнювати український приклад виходу з карантину, також поговоримо про те, як це відбувається в Європі. Ну, як сказав Сергій, дійсно, більш детально поговоримо, наскільки великі шанси у Михайла Саакашвілі стати прем'єр-міністром, адже наразі це питання також буде вирішуватися і в українському парламенті. І наскільки станом на сьогодні, відомо, йдуть певні торги для того, щоб знайти голоси на його підтримку. Про це також будемо говорити з нашими гостями. Але перед тим давайте подивимося сюжет про актуальну, дуже важливу тему, яка хвилює фактично кожного українця, про те, як Україна почне виходити з карантину вже найближчим часом і які будуть перші кроки. До середини травня вдома. Кабмін продовжив термін карантину до 11 травня. Таке рішення було прийнято у зв'язку з тим, що Україна ще не пройшла пік захворювання на коронавірус. За оцінками фахівців, його очікують в період з 3 по 8 травня. За умови сприятливої епідеміологічної ситуації, послаблення карантину можна очікувати з 12 травня. Проте відбуватиметься воно поетапно. Зокрема, поступово почнуть роботу міського транспорту з дотриманням соціальної дистанції та масочного режиму. Далі відкриють міжміське та міжобласне сполучення, а вже після розглядатимуть питання відновлення авіа та залізничних перевезень, запевнив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За оцінками міністра інфраструктури, повне відновлення авіосполучення залежатиме від того, як швидко інші країни зможуть відкрити свої повітряні брами і куди саме буде дозволено літати. За умов дотримання санітарних норм також можуть дозволити роботу парків, бібліотек та музеїв. З такою ініціативою виступає Міністерство охорони здоров'я. Попри ймовірні послаблення карантину, Денис Шмигаль передбачає, що в умовах боротьби з коронавірусом доведеться жити приблизно 2 роки. Тобто навіть після завершення карантину доведеться ходити в масках, використовувати дезінфектори, притримувати соціальної дистанції тощо. Адже ті країни, яким вдалося перебороти перший пік захворюваності, нині перебувають на порозі наступного спалаху. А вакцини проти COVID-19 поки ще не існує. Так, і ми вдячні нашим гостям Микиті Потураєву, який, зокрема, зараз включається до нас зі свого дому. Він дотримується самоізоляції. І я запитаю в Микити, як в представника правлячої партії «Слуга народу», що ж там чути, коли буде карантин реально знято, а не тільки парки, бібліотеки. Ну, тобто, українці хочуть вже почати пересуватися вулицями в те, як це було раніше, там, 2 місяці тому. Чи це можливо колись? Що вам кажуть ваші партійні та політичні керівники? Ну, тут справа не в тому, що нам кажуть партійні або політичні керівники, тут справа в тому, що кажуть фахівці, медики, вірусологи, епідеміологи, що нам каже досвід інших країн європейських, наших сусідів, зокрема. Так що тут немає ніякого політичного підтексту. Тому і ми бачимо з соціології, що так, українці дійсно дуже вже сумують за прогулянками, але життя цінують значно більше, тому краще, знаєте, посидіти вдома, ніж здійснити останню в житті прогулянку на цвинтар. І це всі прекрасно розуміють. Українці, до речі, продемонстрували, що вони дуже мудра нація. Я дуже пишався цифрами, коли люди... Ну, ви ж, можливо, бачили, що у нас минулого року до церков на Великдень прийшло майже 8 мільйонів людей, а цього року 130 тисяч. Ну, це просто дуже показове таке значення громадянської відповідальності. І ми політики, ми дуже вдячні всім нашим співгромадянам за розуміння складності ситуації. Що стосується того, як виходити, вихід дійсно має відбуватися поступово, покроково. І ті країни, які вже почали послабляти карантинний режим, вони, в принципі, є в тому числі для нас прикладом. І це не лише якісь там, знаєте, справочні матеріали, у нас у багатьох є знайомі в інших європейських країнах, а у декого ще й родичі, як в мене, наприклад. Я там знаю дуже добре, як входила в карантин Норвегія, як зараз починає
то майже тільки перші там на півкроки робити для того, щоб вийти. Я знаю, у нас є родичі в Чехії, я знаю, як там вони заходили в карантин, як зараз вже теж готуються починати виходити з нього. Так що, в принципі, є і, ну так мовити, офіційна інформація, є і власні отримані просто власноруч дані, факти, як там люди переживали це, значить, як вони зараз виходять з карантину. Я вважаю, що термін, значить, кінець першої декади травня, він абсолютно обґрунтований. І після цього, дійсно, крок за кроком можна буде повертатися до нормального життя. Але треба розуміти, що COVID-19, він вже на планеті, він нікуди не подінеться. Взагалі вірогідність знайдення вакцини проти такого типу вірусів дуже низька. Тому просто будемо вчитися жити поруч з цим вірусом. Ось і все. Так само, як навчилися жити поруч з багатьма іншими хворобами. До речі, які небезпечні, які теж щороку забирають багато людських життів. Пане Микита, наступне питання також до вас, як до народного депутата. Ми знаємо, що в світі вже ширяться протести певним чином, тобто бізнес по всьому світу не задоволений тим, що не може вийти працювати. В Україні вже теж є певні перші ластівки, зокрема в Мелітополі були протести поки що невеличкі через те, що закрили місцеві ринки, але бізнес сьогодні масово, от навіть по сьогоднішнім ефірам теленовин, це помітно говорить про те, що вони не можуть вже бути в карантині, тому що вони не мають якоїсь фінансової подушки, що це буде критично для української підприємницької діяльності. В п'ятницю буде позачергове засідання, потім в травні будуть пленарні засідання Верховної Ради. Чи будуть від правлячої партії якісь пропозиції для бізнесу щодо, можливо, ще більшого подовження податкових канікул, щодо запровадження, тобто якісь рішення для того, щоб допомогти малому і середньому українському бізнесу? Є така робота, більше того, я можу сказати, що наш комітет прикладом гуманітарної сфери, ми підготували і будемо вносити наші пропозиції щодо підтримки індустрії, які в нашій зоні відповідальності, вони вже просто готові, ми над цим дуже ретельно працювали, тому що у нас мільйон людей в наших отраслях працює, це не жарт. Знаєте, можливо, внесок у ВВП не такий великий, але це мільйон людей, які з зарплатами, які утримують свої родини і так далі, і так далі. Так що ми знаємо про всю проблематику, повірте мені, і уряд про це знає, і ми постійно казали, я маю на увазі депутатський корпус, що треба напрацювати план виходу. Звичайно, виходячи з того, щоб ми не зірвалися, не дай Бог, в там пік захворюваності, і уряд, звичайно, до цього дослухався, і ось ви показували сюжет, що план вже напрацьований, він буде там деталізований щодо підтримки індустрії різних, не лише там тих наших креативні і інші індустрії. То так будуть ще пропозиції, вони активно напрацьовуються. От я кажу, що наш пакет вже готовий. Я знаю, що у багатьох колег з інших профільних комітетів теж вже готові їхні пропозиції. Не лише підкреслю, не лише на період карантину, але для цього треба було прийняти новий варіант збалансований, але бюджету антикризового. Ми це зробили, на жаль, не з першої попитки. Тому, на жаль, так швидко розпочати програми допомоги і підтримки ми не змогли, але все ж таки ми це зробили, і зараз вже вони почали працювати вже. І, звичайно, що далі така дуже важлива стадія, це дуже важливий крок, це прийняття закону про націоналізовані банки, який відкриє для нас доступ до дуже великих міжнародних програм фінансових і підтримки також, навіть не кредитної підтримки. Оці, цей закон про банки, який в народі називають закон проти Коломойського, ми будемо обговорювати далі, але зараз я Микиту попрошу слухати, що буде йому казати політолог Сергій Гайдай, тому що він, знаєте, це глас народу, який не просто спілкується з народом, а який може моделювати і прогнозувати наперед реакцію народу. І я запитаю Сергія, коли почне народ
бунти, виносити владу на вилах, коли народ вже не витримає. Чи навпаки, народ ставиться з симпатією до тих дій адміністрації Зеленського і «Слуги народу», які вони вчиняють. Що нас чекає попереду? Голодні бунти чи оплески? Микита, я тебе вітаю, давно не бачив, і дуже рад бачити в студії. Не в студії, а вдома. По-друге, я не політолог, політтехнолог, і тому буду казати... Як правильно зробити? Є, політтехнолог є представником, в будь-якому виборчому штабі представником виборців. Ні, я не думаю, що будуть бунти, якщо чесно. Українці – це нація бунтів. Я особисто приймав участь в багатьох бунтах. Є два великих бунта. Це перший Майдан, другий Майдан. Але українці добре знають, що бунти мають свою ціну. Останній Майдан, звичайно, 13-14 року, дався нам великою ціною. А ось Майдан електоральний, завдяки якому Микита і його товариші сьогодні в парламенті, люди зрозуміли, що електоральний Майдан, коли ти приходиш голосувати, це значно краще, ніж будь-що. Питання довіри, недовіри до влади, поки що, як би не хотіли багато хто, хто критикує владу, і я теж її критикую, у влади зараз ситуація більш-менш стабільна. Я пам'ятаю Петра Олексійовича Порошенка, якого половину рейтингу зникло вже за літо 2014 року. Сьогодні є твердих 40% довіри до влади і до самого Зеленського, тому запас є. Більш того, нема альтернативи, нема того, кого б народ обирав як альтернативу. Більш того, завжди до цього альтернатива була. А сьогодні в альтернативі майже всі, хто, кого народ за ці часи позбавився. І ситуація з пандемією теж поки ситуацію стабілізує. Тому що зараз бунтувати і зашкоджати владі, яка знаходиться, яка робить щось, щоб зберегти життя людей, ніхто не хоче. Але я не оптиміст. Я поки бачу, що справжніх радикальних реформ, я їх не бачу. Я не бачу, що є таке бачення взагалі в команді поруч з Зеленським. І тому, скажімо так, див не буває. Якщо ще через рік, через два люди не побачать цих радикальних змін, то поступово, звичайно, як це бувало при кожному президенті, ця довіра піде. Вона зникне. Чи будуть бунти? Я так не думаю. Хоча українська політика дуже дивна. Хто міг собі представити, що Янукович навіть на перший термін не залишиться до кінця? Як там буде далі? Я не знаю. Наприклад, чув таку думку, що якщо Зеленський зрозуміє, що, на жаль, він не може радикально змінити нашу країну, не країну, державу, то може піти і відставкою сам. Але це поки фантазії. Поки у нас ситуація, коли себе влада відчуває більш-менш впевнено, і я не думаю, що це швидко закінчиться. Як мінімум, ще рік такої довіри є, і я б на місці влади не витрачав цей рік просто так. І от сьогоднішня новина про Саакашвілі дає таку надію. От якраз ми Саакашвілі обговоримо за декілька хвилин, це якраз заклик до глядачів не перемикати, щоб почути... Ну, практично з перших вуст, тому що і Сергій Саакашвілі тривалий час працював, а Микита, можливо, буде голосувати за Саакашвілі вже через декілька днів в парламенті. От щоб почути це з перших вуст, дивіться далі. Але ми все-таки закінчимо тему протестів і можливого, як ви кажете, чутки про те, що Зеленський прям збирається скласти повноваження. Я вам скажу чесно, що мені здається, в Україні прям діє фабрика чуток, тому що такі чутки і до мене доходили. Я їх перепровіряв, мені сказали там в високих кабінетах, що це просто побрехеньки, але хтось їх свідомо закидає. І тому в мене питання до Сергія Гайдая, щоб вже далі піти до Микити. А якщо Зеленський складе повноваження, який сценарій далі буде взагалі? От як ви це уявляєте з технологічної точки зору, і куди це може взагалі нас завести? Це дуже кризовий сценарій, тому що, я сказав, нема альтернативи. Пам'ятаєте, в 17-му році в Російській імперії склав повноваження Микола ІІ. Але в чому була проблема, чому це призвело до великої кризи? Тому що він думав, що він передає владу своєму брату, а брат теж відмовився.
Тут є така ж проблема – спадковість влади. Хто буде замість? Якщо будуть обирати, ми будемо обирати через вибори, то там дуже, скажімо так, погані сценарії. Але я не думаю, що треба зараз обговорювати відставку Зеленського. Це просто можливий сценарій, про який кажуть навіть не чутки. А я б робив інший прогноз чи інші сценарії. Наприклад, я би запропонував Зеленському бути останнім президентом. Але щоб бути останнім президентом, ми тебе запам'ятали, треба величезна реформа, яка перетворить нашу державу в парламентську республіку, де прем'єр-міністр і рада будуть, рада, яка буде обирати прем'єр-міністра, буде вищим рівнем влади. Тому що постійний конфлікт український між вертикалю президента і між законодавчою владою, він ніколи не працював в плюс. Але це велика робота, і треба, щоб Зеленський був це собі представляв, як це зробити. Він же казав, що приходить на один термін. І от він може просто не прийти на один термін, він може дійсно бути останнім президентом, який перезавантажить країну і змінить взагалі всю архітектуру нашої влади, яка дуже сильно застаріла. Ще з радянських часів ця архітектура застаріла. Треба робити нову Верховну Раду, двохпалатну, я вважаю. Треба робити те, що не зробив Порошенко. Він те, що називається децентралізація, а я б це називав створення місцевого самоврядування. Ну, в Україні цього не відбулося, його треба створювати. І це була б основа нової державності. Але я не знаю, наскільки Зеленський взагалі є політиком, який бачить такі сценарії, може ними захопитися і проявити політичну волю. Поки що я бачу, що він існує в умовах тієї системи, яка була до нього. Він щось намагається зробити, але поки що система сильніша. Ну, Микита, це докір вам, ви там близько. Що ви думаєте, що ви бачите, куди дивиться президент? Куди він планує далі? Дочасно піти, бути останнім президентом, чи лишити ту модель, яка є зараз? Якраз перед нашою зустрічю в ефірі була демонстрація фільму документального, присвяченого року з дня обрання президента на посаду. Він, в принципі, той фільм був побудований на його великому інтерв'ю, яке було, я так розумію, записано буквально днями останніми. Він чітко в цьому інтерв'ю окреслив, що він мислить горизонтом 5 років, і він чітко розповідав, значить, що він так планує зробити, і які він зміни бачить протягом наступних 4 років. Дійсно, там є два аспекти. Перший аспект – це аспект реформи політичної. Другий аспект – це реформи економічної. Вона там складається з багатьох насправді складових частин. Що я можу сказати, що звичайно там ініціативи нашої команди, президентські ініціативи, такі як там велике будівництво, це звичайно, знаєте, рецепти першої половини минулого століття, такі кінцянські підходи. Але вибачте, в такому стані, в якому є наша економіка сьогодні, то я вважаю, що це правильне застосування перевірених технологій, які забезпечують розвиток власного виробництва, появи нових робочих місць, зростання доходів. Тому що ми ж бачимо, що хто поїхав в Польщу, хто поїхав в Германію, в Німеччину, хто поїхав в ту саму Чехію, Словакію, це кваліфікована робоча сила. І звичайно, що ми маємо зробити все, щоб Україна сама забезпечувала для своїх громадян, а можливо в якійсь перспективі ще й для, значить, якісних трудових мігрантів, якісні високооплачувані робочі місця. І економіка, звичайно, вона в пріоритеті. Хоча те, про що зараз сказав Сергій, я поділяю дуже багато думок, тому що насправді ми їх дуже багато раз з ним і обговорювали. Я вважаю, що реформа політичної системи теж має бути у фокусі нашої уваги. І у нас, в принципі, в тій фракції такі дискусії ведуться. Єдине, що те, в чому ми переконані зараз, що зараз фокус має бути на економічних речах і також, звичайно, на забезпеченні верховенства права. Тому що
ми прекрасно бачимо, що судова система, в якій з'явилися або отримали можливість працювати дійсно чесні і порядні люди на посадах суддів, але їх там, я б сказав, не абсолютна більшість, а є такі судді, які виносять рішення, які викликають щонайменше глибоке здивування і у суспільства, і у, так би мовити, громадянських активів. І тому це дуже-дуже важлива штука верховенства права. Без нього не буде ані справедливості, ані захисту приватної власності, ані розвитку економіки. Це пов'язані речі. Дякую, пані Микито. Пане Микито, нагадаю, що пан Потураєв коментував питання, яке ставив Сергій стосовно того, що, чи дійсно ходять чутки про те, що Володимир Зеленський може скласти повноваження, також пояснив про те, які в плани в президента на найближчі кілька років. Але ми переходимо до другої нашої теми. І дійсно, як ми вже сьогодні говорили, українська політика, вона дуже непередбачувана. І я дуже пам'ятаю добре зиму 2018 року, тоді, коли Михайла Саакашвілі затримали в ресторані, вивезли в аеропорт Бориспіль і на приватному чартері фактично вивезли з території України на територію Польщі. Дуже багато питань залишається досі. Хто давав вказівки? Це начебто є кримінальна справа. Навіть так, хто оплачував цей чартер? І питання, можливо, ми дійсно отримаємо від правоохоронних органів, але сьогодні з'явилася інформація про те, що Михайло Саакашвілі має дуже високі шанси стати віце-прем'єр-міністром України, а можливо в перспективі навіть прем'єр-міністром. Але давайте спочатку подивимось наш матеріал, а потім обговоримо із народним депутатом, і з політичним експертом деталі цього можливого призначення. Михайло Саакашвілі може повернутись до української влади. Нині його кандидатуру розглядають на посаду віце-прем'єр-міністра з реформ, повідомила заступник голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. За її словами, нині йде обговорення у партійних чатах. В п'ятницю ж це питання буде винесено на сигнальне голосування. В разі підтримки такого рішення більшістю нардепів від «Слуги народу» кандидатуру розглядатимуть в сесійній залі. В той же час у ЗМІ повідомляють, що Володимир Зеленський підтримав ініціативу призначення Саакашвілі. Нагадаємо, у 2015 році Михайло Саакашвілі очолив Одеську обласну держадміністрацію. Тоді ж він отримав українське громадянство. Проте вже за два роки Петро Порошенко звільнив його та позбавив паспорту через порушені проти нього у Грузії кримінальні справи. Сам Саакашвілі вважав це політичним переслідуванням за критику влади. За кілька місяців він зі скандалом повернувся в країну. У супроводі численних прихильників і незважаючи на супротив прикордонників і правоохоронців, він перетнув польсько-український кордон. Такі дії Саакашвілі суд визнав незаконним. У грудні проти нього відкрили ще й кримінальну справу. Саакашвілі підозрювали в отриманні грошей від Росії для організації нового Майдану. Саме тоді одіозний політик влаштував справжнє шоу з біганиною по даху житлового будинку, де на той момент СБУ та ГПУ проводили обшуки його квартири. Попри супротив, Саакашвілі таки затримали – проте майже одразу відпустили через брак доказів. А вже у лютому 2018-го знов затримали у ресторані в центрі Києва. І без зайвих церемоній відвезли політика у аеропорт і посадили на приватний літак до Польщі. Досі невідомо, хто оплатив цей рейс. Попри це Саакашвілі неодноразово обіцяв повернутися в Україну. І після перемоги Володимира Зеленського на виборах попросив новообраного президента повернути йому українське громадянство. Його прохання – задовільнили. Запитаю Сергія Гайдая, який консультував в тому числі Михайла Саакашвілі останні роки, що дасть його призначення. Тому що я говорив з різними і депутатами, і, так скажемо, околополітичними експертами. Одні дуже полярні думки. Одні кажуть, що це для президента Зеленського нове дихання, другі кажуть, що це бомба уповільненої дії, яка вибухне і рознесе в клочья всю конструкцію і може закінчитися великою політичною кризою. Ще чув версію, що він буде урівноважувати Авакова на посаді міністра внутрішніх справ, з яким у нього давній конфлікт. Сергію, от ви знаєте Саакашвілі дуже добре. Куди це все нас приведе? Сергію, Михайло Саакашвілі – це ядерний реактор, який особисто може пробивати стіни, який особисто може тягнути на собі величезні політичні процеси.
Але ви знаєте, що ядерний реактор, який використовували в Чорнобилі не за інструкцією, призвів до ядерного вибуху. Так з ним відбулося в Україні, в Одеській області. Коли Михайло Саакашвілі був в Грузії, то його енергія і його, скажімо так, політичне бачення, чуттєвість, його властивості, те, що називається політика animals, тобто політична тварина, зробили можливим взагалі, що ця країна з кримінальної республіки перетворилася на нормальну країну, в якій запрацювала економіка, в якій запрацював закон, а реформа поліції взагалі може бути таким добрим кейсом для навчання всіх молодих політиків, як треба робити реформи, як треба, ну, як вони робляться. А от в Україні це була погана ідея запропонувати йому бути таким весільним генералом поруч з Петром Порошенко. І взагалі сама ідея, що можна зробити реформу в окремій області, яка пов'язана з цією політичною системою, не змінюючи цю політичну систему, це привело до краху. Більш того, перший раз у Михайла трапилася відсутність чуттєвості, коли треба було піти з команди Порошенка, він там затримався. Більш того, він втягнув себе в політичну боротьбу з Яценюком, з Аваковим. І це призвело до катастрофічних наслідків, як для іміджу самого Саакашвілі в Україні, так і до проблем з іміджем самого Порошенка. Тому все буде залежати, в якої якості, яким чином Зеленський хоче використати Саакашвілі. Якщо знову, як Петро Порошенко, для піару, не даючи можливості реалізації його сміливих ідей, тому що от де-де, а Саакашвілі вміє бути в політичних реформах сміливим, він вміє пробувати стіни, він вміє бути таким політичним трабл-шутером, людиною, яка знає, як, коли всі кажуть, це неможливо, він знає, як сказати, а ми зробимо. Більш того, от всі колись сказали, що Михайло Саакашвілі без Кахи Бендукідзе, він нічого не може. Я пам'ятаю, як на це питання відповідав сам Каха, коли ще був живий. Він сказав, мої ідеї без енергії, без політичного даху, який забезпечував Саакашвілі, не спрацювали би, вони були б неможливі. От питання, чи зможуть використати Саакашвілі правильно. А те, що там 100% буде конфлікт у нього, тому що я не дуже поки розумію, які повноваження дає посада віце-прем'єра по реформам. Віце-прем'єром по реформам взагалі повинен бути Зеленський. Він повинен давати завдання уряду, які реформи він хоче. Це один аспект. Чи будуть давати такі повноваження Саакашвілі, чи буде він людиною, яка зможе формувати команду, тому що якщо він прийде туди без команди, навряд чи він знайде спільну мову з цим урядом. І по-друге, розумієте, якщо розумієте, як сьогодні побудована українська влада, то вона була побудована на тому, що є у нас президент з своїми повноваженнями, а є прем'єр і парламент своїми повноваженнями. Поки ми бачимо тільки один майданчик влади, це сам президент. А всі прем'єри, Гончарук, сьогодні Шмигаль, це дуже слабкі фігури. Вони не є фігурами самостійно політичними. І це забезпечує та сама більшість, де працює Микита. Тому що якщо б це була інша альтернативний майданчик влади, то, звичайно, президенту було б важко з одного боку. З іншого боку, він би делегував тоді повноваження, ну, наприклад, по економічним реформам, і відповідальність Зеленського теж була б делегована тоді. Мені здається, такою фігурою може бути собі дозволити Саакашвілі, але все питання в іншому. Не в Саакашвілі, а в тому, яким чином бачить цю співпрацю сам президент і його команда, до якої відноситься і його фракція. От я думаю, що нам тут може допомогти якраз пан Микита. Дійсно, такої посади, як віце-прем'єр з реформ, наразі в Україні не існує. Які повноваження, поки що ми не знаємо. І крім того, зараз ми говоримо про це вже нібито, як це призначення вже здійснене, але насправді те, про що пишуть і різні телеграм-канали близькі до різних народних депутатів, про те, що у
монобільшості поки що немає голосів і немає одностайної підтримки Михаїла Саакашвілі. Пане Микито, можете прокоментувати, будь ласка, яка сфера відповідальності буде Саакашвілі у разі призначення і що відбувається зараз в ваших чатах, які обговорення і як переконуєте народних депутатів? Ну так, от мені, власне, хочу уточнити в Микити. Микита, а ви як будете голосувати? Ви ж то Саакашвілі точно знаєте більше, ніж деякі ваші молоді колеги? У Сергія там було якесь питання, Сергій, я так правильно розумію? Ну, от це питання було, Микита, як ти будеш голосувати і скільки ще людей? Я знаю тільки одну людину, яка точно буде голосувати, це Ліза Богуцька за Саакашвілі, навіть не питаючи її про це, а питання, причому, знаєш, я бачу, що як мінімум 70 людей у вашій фракції – це люди, які от мені близькі по своїй позиції, ті, що підписували, і ти теж, заяву проти дій Єрмака по Мінським угодам. А от цікаво, скільки людей буде за Саакашвілі? Яка кількість людей? І де знайдуться чи голоси, щоб його призначити? Я вважаю, що одностайного голосування не буде. Давайте почнемо з того, що я розумію про логіку призначення пана Саакашвілі. Президент, він є ініціатором багатьох реформ, тому що багато реформаторських законів прийшло саме з Офісу Президента. І бачення того, що українська економіка має бути вільною, має бути конкурентною, має бути сучасною, у нього є, і воно завжди було, воно відображено було і в наших програмах, і в його президентській передвиборчій, і в нашій партійній передвиборчій, і в його численних виступах. Його бачення зрозуміло. Те, що йому точно буде на користь мати такого потужного союзника саме в виконавчій владі, відомого реформатора, дійсно дуже енергійну людину. І хоч би хто там не розказував, що без Бендукідзе, дійсно втрата пана Бендукідзе – це велика втрата, в принципі, для всієї, я вважаю, там, світової політекономії. Пан Саакашвілі саме і запроваджував ті реформи. Він знає, що працювало, що не спрацьовувало, що проходило важко. У нього є безцінний просто досвід. І, звичайно, що це буде дуже корисно, що той досвід буде слугувати в українському уряді, і він буде допомагати і іншим колегам. А що стосується того, які будуть повноваження, це все питання робоче, тому що у нас не було, наприклад, і віце-прем'єра з питань цифрової трансформації, а він є, це Михайло Федорів, у нього є прекрасний вже, як кажуть, портфоліо досягнень, так що буде, звичайно, забезпечено і можливості працювати саме в якості драйвера реформ і для пана Саакашвілі. Але от яке буде голосування? Мій прогноз, я би сказав, він стриманий. Я вважаю, що ми будемо мати приблизно стільки ж голосів, скільки і за закон про націоналізовані банки. Тому що, насправді є сили зовнішні по відношенню до нашої фракції, які дуже не хотіли би, щоб реформи отримали такого провідника ще одного потужного, щоб так значно підсилився реформаторський курс президента. Вони в цьому абсолютно не зацікавлені. І вони, звичайно, роблять зараз все. І от ви питали про чати, там дійсно зараз там тривають намагання. Вони недолугі, насправді, як і багато того, що вони роблять. Але, тим не менше, тривають намагання переконати депутатів не підтримувати кандидатуру Саакашвілі. Я вважаю, що це не вдасться, але 100% голосування фракції я також не передбачаю, на жаль. Тому треба буде дивитися на позицію інших проєвропейських, прозахідних фракцій у парламенті. І там, звичайно, є питання, як же буду голосувати Європейську солідарність, зважаючи на відомий конфлікт між Михайлом Саакашвілі і Петром Порошенко. Але я вважаю, що це та ситуація, коли варто би
перешагнути через старі конфлікти, старі образи, ну і, звичайно, там інші проєвропейські налаштовані депутати, я вважаю, з інших депутатських фракцій і груп мають підтримати, тому що насправді, якщо ми дійсно боремося за реформи, то це призначення, яке треба підтримувати. Ну і з голосуванням засвідчити, що насправді за реформи, а не тільки з трибуни про них ви можете розповідати. Ну, ви знаєте, я поки слухав вас, паралельно дивився соціальні мережі, як вони реагують на це, і мені то сподобалась репліка, от буквально зараз її оприлюднив підприємець з Київської області, Армен Кечиян, він має бізнес, який намагалися силовики атакувати, і він, звичайно, сподівається, що з приходом Саакашвілі буде менше свавілля, і він так жартує, що, схоже, астероїд, яким нас так довго лякали, він вже на підльоті, і цей астероїд – це якраз Саакашвілі. Тобто не так все погано, як ми думали. І Саакашвілі може привести такий справді політичний землетрус. І Саакашвілі для Зеленського – це нова людина. Вони перетиналися, мені здається, лише на телеефірі. А от є цікаві архівні фотографії, я попрошу її так показати. Це 2004 рік, якщо нас чують нас режисери. 2004 рік, ви бачите, це Михайло Саакашвілі в якості президента. Він відвідує Україну, президента Грузії. Це зустріч з випускниками Київського інституту міжнародних відносин. І от справоруч людина, яка стоїть справоруч крайня, це Андрій Єрмак, керівник Офісу президента Зеленського нинішнього. Тобто для нього він точно більш, напевно, відомий. І це теж може бути певною конфігурацією створення противаг вже в команді Зеленського. Коли з одного боку є вплив олігарха Коломойського, який ніким не ховається. З іншого боку, є Ахметов, який зміг домогтися кількох кадрових перемог. І ви знаєте, в уряді і прем'єр, і виконувач обов'язків міністра енергетики, вони мають досвід роботи, скажімо так, з Ахметовим. І Саакашвілі може бути балансом і проти Авакова так само. І тому в мене тут питання до Сергія Гайдая, знову ж таки, політтехнологічне. Чи може стати Саакашвілі, наприклад, лідером політичного проєкту, який, з одного боку, підтримує там Зеленського, ну, тому що я не думаю, що Саакашвілі буде в опозиції до президента, оскільки навіть особисте почуття вдячності за те, що йому повернули громадянство, воно в нього велике до Зеленського. Але, наприклад, сконсолідувати прозахідних політиків, які є в «Слуги народу», наприклад, в парламенті, в інших фракціях. Іншими словами називають їх «сарасята», наприклад, так, намагаються опоненти принизити, чомусь сюди ліплять Сороса. Тобто тих людей, які раніше називали єврооптимісти. От чи може бути Саакашвілі лідером для цього флангу і стати, ну, певно, однією з опор вже Зеленського в політичному процесі, не лише в уряді? Це до Сергія Гайдая. В мене питання, в першу чергу, як до технолога. Чи взявся б він за розкрутку такого проєкту? Ну, Михайло добре знає, що я ніколи, коли кажу свою думку, навіть публічно, не працюю адвокатом того чи іншого політика. Я сказав, що Михайло – це ядерний реактор. Але питання не тільки в тому, як цей ядерний реактор буде використовувати Зеленський, як сам Михайло використовує цей ядерний реактор. Інколи він завдяки своїй енергії робить дуже багато, скажімо, корисного. І диву інколи, ну, те, що навіть, ну, ніхто інший не зміг би, крім нього, зробити. Але інколи це дуже йому шкодить. І от одна із шкод, де його такі емоційні рішення, його дуже лідерські і індивідуалістичні його властивості, на жаль, важко йому створювати команди. Питання, чи за ці роки, які він знаходиться в Україні, він зробив свою рефлексію, зробив свій аналіз своїх помилок. Якщо зробив, і він розуміє, що трошки по-іншому треба себе поводитися, бо це не Грузія, це Україна, тоді він зможе стати лідером. Якщо і далі цей ядерний реактор особисто їм самим не буде приборканий, ну тоді в нього з цим будуть великі проблеми. Я особисто пам'ятаю останню виборчу кампанію. Я вам чесно скажу, коли він повернувся, я дуже добре пам'ятаю його повернення, коли дійсно тисячі людей, більше тисячі людей зібралися в Борисполі, приїхали, щоб його зустріти.
Ну і ще я пам'ятаю, він першим чином в першу чергу поїхав до вас на 24 канал. В нього був ефір. Так само з нами в студії, на цьому місці, де ми зараз сидимо. Разом з ним він мені зателефонував. Він хотів, поки ми їдемо з аеропорту, дізнатися, що відбувається, щоб я його ввів в курс справ. Тоді, якщо пам'ятаєте, ми готувалися до літніх виборів. І я йому сказав, що не треба приймати в них участь як окрема політична сила. Пропустіть їх, подивіться, станьте таким експертом. Він дуже емоційно реагував, він казав, ні, я не буду відсиджуватися, я не буду політологом, як ти, я політик, я повинен діяти. Ви потім розумієте, що він зібрав непогану, маленьку, але непогану команду, але коли він зрозумів, що він не може програвати і електорат, він запізно зайшов, електорат не проголосує, він також вийшов з виборів за день, за два, і це теж було погано. Він неправильно зайшов, неправильно вийшов, і в першому і другому рішенні він робив все дуже емоційно, не прораховуючи себе. Не знаю, якщо Михайло з часом змінюється, а таке відбувається з політиками, то він буде сильним політиком, бо в нього є те, чого немає в більшості українських політиків. А якщо ні, з цим будуть проблеми. Але потенціал в нього стати новим лідером якогось наступного українського великого праворадикального, навіть не так, не праворадикального, ліберального європейського проєкту, дав потенціал дуже великий у нього. Сергію, зроблю ремарку невеличку. Як мені видається, що проблемою Саакашвілі як політика є в тому числі доволі високий антирейтинг, тому що ну є речі, які багато хто не може забути. Це його фактично провал, да, на посаді так званого губернатора голови адміністрації Одеської, тому що ну нічого не відбувалося глобального. Хоча Одеса регіон стратегічно важливий для України, регіон проблемний. А друге, це сумнозвісний прорив українського кордону, котрий багато хто сприйняв як ну, якусь певну персональну образу. Дійсно, мені видається, що тільки показавши дуже хороший результат на посаді віце-прем'єр-міністра, якщо він її займе, можливо, тільки таким чином Саакашвілі зможе нарощувати рейтинги. Але оскільки у нас в гостях є народний депутат Потураєв, а пане Микито, до вас питання. Ми сьогодні вже говорили, кілька разів згадували про Ігоря Коломойського, про його впливи, про те, що, можливо, саме Михаїл Саакашвілі може скласти таку певну противагу йому. А антиколомойський законопроект, про який ми говорили і ми з Сергієм, кілька ефірів йому присвячували, і фактично ну, все політичне життя крутилося навколо цього законопроекту. На п'ятницю, наскільки я знаю, станом сьогоднішній день цього документу немає в парламенті для того, щоб його проголосували в другому читанні і остаточно. Чи це так і коли він з'явиться? Ну, я зараз не беруся давати прогнози, тому що дуже важко йде комітет. Він йшов вчора, він йшов сьогодні. І, наскільки я розумію, розгляд в комітеті не завершений, а він має бути завершений. Тому ну, це залежить зараз від профільного комітету. Як тільки там процес буде завершений, законопроект попаде до зали Верховної Ради. Подивимось, я не хочу робити зараз ніяких безвідповідальних прогнозів щодо п'ятниці, коли у нас буде позачергова сесія. І, в принципі, зібрати, як ви розумієте, позачергову сесію не є проблемою. Ми вже зробили їх багато достатньо. Так що тільки він прийде з комітету в зал, ми зберемо відповідно позачергову сесію і будемо його голосувати. Там є ще одна річ, яку треба зробити. Треба відхилити ті постанови, якими намагаються заблокувати зміни, тимчасові, тимчасові зміни до регламенту Верховної Ради, з тим, щоб коли законопроект попаде в зал, щоб можна було голосувати по новій процедурі, не наражаючись на ризик зіткнутися з цими 16 тисячами поправок, які були до нього подані. Ну, штучні, звичайно, вони ж. І Руслан Ковальчук назвав це взагалі поправкою тероризму. Ну, насправді, сьогодні ще цікава така дата. 150 років людині, яка сповідувала політичний тероризм, Володимиру Леніну, його вже не святкують в Україні, хоча, напевне, серед глядачів багато тих, хто в молоді роки вважали б сьогоднішній день святковим. Але його в Росії відсвяткували сьогодні. Сьогодні святкували в Росії, в Україні цього
ця дата взагалі багатьма навіть забута, і це ознака того, що все змінюється, але сподіваємося, що політичного тероризму в Україні не буде. Ні в вигляді поправок, ні у вигляді знущання над політиками за допомогою різних технологій. Зокрема, от одна з них була використана проти Микити Потураєва. Останніми днями його атакували з російських телекомунікаційних мереж, я б так сказав, за те, що він цілеспрямовано і дуже ризиковано для себе викривав колону, п'яту колону Коломойського і Кремля. Я їх ставлю поряд, тому що, в принципі, і ту, і іншу групу цікавить колапс української економіки і провал президентства Зеленського. І за це Микита поплатився якраз нервовими клітинами своїми. Тому, сподіваюся, це більше не буде повторюватися. Як ви взагалі далі в пересередині цього середовища дуже різноманітного «Слуги народу» почуваєте себе? Чи може в партії бути щось здорове далі? Чи вона, так скажемо, приречена на розпад? Крило Коломойського окремо, інше окремо, можливо, там крило лібералів окремо на чолі Саакашвілі. Що буде далі? Звичайно, що є люди, які зацікавлені в тому, щоб не було єдності у фракції, щоб була недовіра взаємна, щоб були якісь скандали, значить, неповага один до одного і так далі. Але цих людей небагато, і насправді саме проти такої, проти таких спроб я і, зокрема, виступив. Тому що в мене дуже така, знаєте, непорядна людська поведінка. Ну, я м'яко сказав, дратує. Вони не звикли отримувати таку жорстку відповідь, тому і вдалися до тих кроків, які вважали ефективними у боротьбі зі мною, не знаючи того, що насправді, по-перше, мене завжди боротьба тішить, мене завжди боротьба надихає, наповнює енергією і тільки більше мені додає, знаєте, і фактично наснаги і натхнення. Так що вони у відповідь отримали, значить, речі, які вони зовсім не очікували. Я не хочу зараз про них розповідати, тому що вони, я на відміну від них не зливаю стіни переписок в чатах, не фальшую тим більше переписки. Але я так знаю, що дуже багато людей у фракції підтримали, і мене підтримали особисто, і взагалі підтримали те, що люди, які розхитували ситуацію у фракції, вони отримали таку відсіч. Так що я сподіваюся, що з фракцією буде все добре, тому що порядних, чесних людей у нас переважна більшість. Переважна. Майже всі. Так що все буде з фракцією добре. А що стосується того, що є більш там центристи, більш ліві, більш праві, так це нормально для будь-якої великої політичної сили. Я сподіваюся, що «Слуга народу», яка є зараз великою політичною силою, вона такою буде і буде тільки більшою. І переконаний, що місцеві вибори це буде наступний етап становлення «Слуги народу» як великої політичної сили. А пане Сергій, і наостанок нашої розмови, в нас дуже мало часу. За хвилину, ваш прогноз, чи розділяєте ви оптимізм пана Потураєва щодо майбутнього монобільшості? Я не можу бути оптимістом, якщо чесно. І якось Микита казав, що у них поки не партія. Тому що партія – це люди, які об'єднані єдиною баченням, єдиним світоглядом, єдиними цілями. У них така, знаєте, свобода слова Шустера, коли у них вся Україна. Вони зібрали в свою фракцію представників всіх напрямків, всіх регіонів, і тому ми бачимо сьогодні в парламенті справжніх представників от України, які вони є. Тому перетворяться вони в партію чи не перетворяться, покаже час, і буде залежати і від Микити, і від його однодумців. Більш того, в чому я впевнений, вони як мінімум в розмірах зменшаться. І це непогано, тому що невеличкі, значно менші колективи, інколи більш дієві, тому що їх об'єднує одна думка. Вони більш керовані, і тому я нічого не бачу поганого в тому, що якщо на базі сьогоднішньої «Слуги народу» буде декілька інших проєктів, це буде досить нормальний процес.
Дякую вам. Насичена на сьогодні вийшла розмова. Ми говорили і про вихід з карантину, і про можливе призначення Міхаїла Саакашвілі віце-прем'єр-міністром України, і навіть про перспективи президента Зеленського і монобільшості в парламенті «Слуг народу». І я нагадаю нашим глядачам, що з нами був політичний експерт Сергій Гайдай та народний депутат від фракції «Слуга народу» Микита Потураєв. А ми з вами побачимось вже за тиждень в проєкті «Що це було?». І з вами була я, Євгенія Моторевська, та Сергій Лещенко. І побачимося вже за тиждень. Дякую і будьте здорові, не хворійте.